Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую на зустріч. Сьогодні до нас у студію завітав політик, екс-міністр внутрішніх справ України, а також екс-в'язень, а сьогодні ініціатор руху «Третя Українська Республіка» Юрій Луценко. Вітаю вас, пане Юрію, вітаю на студії. Вас. Перше запитання не політичне. Чи відбулася у вас переоцінка цінностей за ґратами, і що найстрашніше для людини ув'язаної? Звичайно, за цих 2,5 роки в такому бетонному мішку на 9 квадратних метрів є про що подумати і є час подумати. Сплалося так, що якийсь ідіот вирішив спробувати мене на злам саме в тому місці, бо я сидів у тому крилі Лук'янівської в'язниці, крило смертників, де сиділи великі люди. Там був Донцов, там був Петлюра, там були холодноярці, там були радянські дисиденти. Відчувалася енергетика? Навіть Василь Вишиваний Габсбург там закінчив своє життя. І це давало, ну, енергетика в тюрмі не є позитивною, але це давало тобі наснагу не те, що не зламатися, навіть не хитнутися. Тому для мене, наприклад, це було, ну, великою підтримкою. Друга річ, в тюрмі легко тому, кому є що згадати. І минулі перемоги, і проаналізувати, вміння проаналізувати поразки, я цим займався. Дуже допомогла дружина. Власне, вона мене, їй я завдячую в тій бадьорості, оптимізму, енергетиці, яка йшла з тюрми на волю. Друзям своїм завдячую. Спочатку десятки, сотні, а день народження навіть тисячі листів прийшли від абсолютно незнайомих людей з словами підтримки, інколи подяки. Це також дуже додавало сил. Ну і книжки. Я прочитав 306 книжок, на 307 мене перервали цей процес. Це також дуже великий шанс залишатися вільним в абсурді. Бо коли ти сидиш в тюрмі 19 століття з відповідними зручностями, чи, скоріше, незручностями того періоду, в такому кам'яному мішку, і ти раз в день можеш вийти в такий самий кам'яний мішок на 9 квадратних метрів, на нібито прогулянку, то в мене було велике щастя. Я кожен день тікав з тюрми в книжку. От я тепер зустрічаюся на Львівському книжному форумі, скажімо, з Андруховичем, або з Винничуком, або з іншими, Матіос, там, іншими авторами. Кажу, дякую, я у вашу книжку втік на 3 дні, а у вашу на 2, а у вашу на 4. Це, вони спочатку так дивуються, але це було дійсно дуже добра нагода залишатися самим собою і рости. Що я там думав? Звичайно, про політику. Хоч ви і кажете, що це не політичне питання, але політик залишається політиком. І перше питання, я аналізував причини поразки помаранчевої команди. Мій перший висновок полягає в тому, що кожен український політик, і я зокрема, має за що вибачитися. Тому принагідно я хочу вибачитися перед тернополянами за те, що зробив неправильно на своїх політичних посадах і за те, що не зробив. Можливо, маючи або не маючи можливості, але не зробив. Тому прошу вибачення. Друга річ, я аналізував, чому сталася ця поразка. Висновок такий. Головна причина наших невдач в тому, що в 2004 році мільйони людей, і я зокрема, мали ілюзію, що одна людина, кандидат президента Ющенка, здатна змінити країну. І ми сліпо йому вірили. Ми вірили йому як месії, як вождю, як лідеру, не запитуючи його, який його план. Яка його команда? І в 2005 році вже стало зрозуміло, що в нього немає плану. А в 2006 році стало зрозуміло, що в нього не існує команди. І ця братовбивча війна між демократами, яка розв'язана була з його ініціативи, починаючи з 2005 року, просто не давала навіть шансу на перемогу тим завданням, які ставив народ на Майдані. І тому мій висновок після вибачень, які мають принести усі політики, полягає в тому, що ми маємо цього разу, перед день президентських виборів, починати говорити не про прізвища кандидатів президента, а про їхню програму дій. Абсолютно конкретну, зрозумілу програму. Який указ буде підписано, яка постанова Кабміна буде випущена, який проєкт закону буде внесено в парламент. І про команду виконавців, оголошених ще до початку виборів. Хто буде генеральним прокурором, хто буде міністром, прем'єр-міністром, хто буде міністром економіки, хто буде міністром освіти. І от коли ми будемо бачити цей масив інформації, тоді наш вибір стане вибором не вождя, не месії, а вибором нової країни, вибором плану побудови комфортної для українців дому. Мене зараз питають, що таке Третя Українська Республіка. Це знову ж таки прийшло в тюрмі. У мене був один момент, коли я попросив охорону показати мені розстрільну кімнату.
Взагалі охорона ставилась до мене виключно позитивно. І честь віддавали, і за руку віталися. Вони вважали мене військовополоненим. Всі прекрасно розуміли, що звинувачення, які мені висунули, є просто ідіотськими. Але я їх попросив, вони мене привели. Десь така, як ця студія, 20 квадратних метрів кімната, бетон. Але підлога мені здалась масною від крові. Бо тисячі людей закінчили там життя. Назад поверталися під конвоєм, підземною норою, там такі підземні переходи, і назустріч йшов чоловік на милицях. І лише через 5 кроків після того, як ми розминулися, до мене дійшло, що це мій сусід по Кабінету міністрів України зліва, за 10 сантиметрів від мене, виконуючий обов'язки міністра оборони Іващенка. Його довели до повної ступені інвалідності. Я, звичайно, відштовхнув охорону, обняв його, поцілував, сказав всі потрібні слова підтримки, але от повернувся додому в камеру в такому пригніченому стані. А я мислю картинами, я собі став уявляти, якщо знести Лук'янівську в'язницю, як українську Бастилію, і спробувати збудувати офіс для людей на цьому місці, він не встоїть, фундамент не той. І Кабінет міністрів України – це 8 поверхів до гори, і вниз ще 4 поверхи НКВС, де також убували людей. І адміністрація президента – це не тільки ЦК КПУ, але і Київський військовий округ, де людей розстрілювали. І до мене дійшло проста можлива істина, що ми до цих пір живемо в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, в тому радянському бараку, лише перефарбованому в жовто-блакитні кольори. І ми мали Українську Народну Республіку у 18-му році, яка загинула через внутрішнього і зовнішнього ворога. І ми все ще 20 років в незалежній країні живемо на фундаменті УРСР, фундаменті дефективному, кривавому. Як, наприклад, в Міністерстві внутрішніх справ мені не дали можливості змінити закони, з 50 внесених законів прийняли лише один, і тому я керував НКВС. А НКВС – це орган страху. В ринкових умовах він просто торгує цим страхом. Ну так, я натягнув вішки і мінімізував цю каральну систему і небезпеку до людей. Сьогодні змінився фірман, і ця система просто є нещадною до людини, найбільшою загрозою для українського громадянина. Отже, треба міняти не фірмана, не керівника, треба міняти систему, фундамент. І тому я кажу про необхідність не створення нової партії, я категорично проти цього, не створення нової громадської організації, ні, а про нову дискусію в суспільстві, про нову Україну, в якій будуть нові закони, новий фундамент комфортної держави для всіх, а не для обраних. От в цьому є сенс того, чим я займаюся після в'язниці. Ви вийшли в такий символічний день у вишиванці, і це був святковий день, і всі говорили про те, що якось ви несподівано вийшли. Що насправді сталося, на вашу думку? По секрету скажу, що вишиванку привіз мій друг Володя Філенко, бо я абсолютно не був готовий до виходу з тюрми. Я взагалі думав, що мене випустять в кращому випадку десь в жовтні-листопаді цього року. Справа в тому, що в мене була можливість умовно-дострокового звільнення після відсидки 3/4 терміну, тобто в грудні цього року. Я був впевнений, що Янукович, використовуючи свої знання і свій досвід в житті, просто взяв двох заручників – Луценка і Тимошенка. І хоче їх розміняти на вступ в асоціацію ЄС, яка відкриває двері до використання кредитів МВФ. Мільярдів нових грошей. Для мене є очевидним, що саме це відбувається в нас на очах під димовою завісою різних демократичних слів. І я думав, що саме мене поміняють в листопаді на можливість підписання цієї угоди. Виявилося, що не вас. Але, на щастя, Європейська місія на чолі з президентами Коксом і Квасневським, яким я завдячую таким несподівано раннім своїм звільненням, повернули питання по-іншому. Вони сказали: пане Янукович, в квітні місяці завершується наш мандат. Немає результату, немає продовження нашої місії, у вас не буде з ким вести ці торги. І тому Луценка відпустили достроково. Така передоплата перед європейським самітом. Звичайно, я цьому радий, безумовно. Але я знаю лише одне. Потрібно цей процес завершити. Треба припинити епоху політичних переслідувань. Європейці кажуть вибіркове правосуддя. Та ні, в Україні немає ніякого вибіркового правосуддя. У нас немає правосуддя взагалі. Нам необхідно сьогодні звільнити Юлію Тимошенко як останню проблему перед можливістю підписати угоду асоціації з ЄС. Бо без звільнення Тимошенко можна навіть не купувати білети у Вільнюс. Нема сенсу. Нічого не буде. Тому Янукович мусить відпустити Тимошенко. Тобто ви переконані, що 100% буде? Я вірю в те, що це буде зроблено. Янукович, який завів 46-мільйонну країну в тупик власних амбіцій покарати своїх політичних опонентів,
А ми з Тимошенко вдвох двічі його знімали з посади, в 2004-2007-му. Мусить цього воза розвернути, вийти з цього тупика, і для цього є чудовий прецедент, ну, або приклад, українською мовою говорячи, приклад Луценка. Тобто для звільнення Тимошенка достатньо паперу, ручки і політичної волі. Однієї людини. Однієї людини, яка зорганізувала ці репресії і мусить їх зупинити в ім'я і свого, і українського майбутнього. Коли вас тільки звільнили, багато мовилося про те, що далі. Одні скептики говорили про те, що ви сядете на дно і ні до якої політики більше втручатися не будете. Про ваш стан здоров'я багато йшлося. Ви все-таки повертаєтесь в політику. Ви довго приглядались до опозиції. Чи у вас вже виникла думка, і ви мали свою оцінку на опозицію, чи, вернувшись на волю, ви переоцінили, в якому вона стані, і з якими намірами повертаєтесь в політику сьогодні? Ну, перш за все, я з політики нікуди не йшов. Дозволю собі сказати, що ця бетонна нора в Лук'янівській в'язниці, а потім в таборі, насправді є непоганим місцем, де можна бути непоганим політиком. Бо ці умови виводять тебе з політичної метушні. Із таких тимчасових зіткнень, домовленостей, компромісів, де ти можеш бути сам собою. Мене двічі в житті я був 100% сам собою. В 17 днів і ночей Майдану, і в тюрмі, коли те, що я казав, те, що я вірю і те, що я роблю, було одне й те саме. У всіх інших моментах, звичайно, є моменти, коли треба піти на компроміс, стриматися. Є суб'єктивні речі. Інколи навіть зробити те, що тобі не подобається. А в тюрмі ти сам з собою. І тому я з політики не йшов, і мені здається, що листи, які я писав з в'язниці, були важливими для багатьох людей. І не тому, що я такий розумний, просто я мав можливість, досвід поразок і перемог, а особливо така неймовірна в українській політиці річ, як досвід перебування на керівних посадах по обидва боки колючого дроту, бо я був і міністром, і в'язним. І я міг аналізувати цю річ. Книжки мені давали цю можливість. Вміння вести переписку, хоч це й було заборонено. А йому я, Юлію Володимиру, також навчив, дало можливість залишатися діючим політиком. В цій ситуації, що я можу сказати, я радий тому, що в Україні є опозиція. Я радий в тому, що вона достойно представлена в Верховній Раді. Я вважаю великим здобутком українського виборця те, що лідери опозиції усвідомили неможливість протистояння між собою. Бо той результат, ганебний результат, який отримав Мороз за свою зраду, а потім Ющенко за свою, продемонстрував лідерам української опозиції, що не можна підставляти своїх. Цього не простять. І це велика гарна річ, яку треба берегти. Саме тому, вийшовши з в'язниці, я відразу сказав, в першу секунду, ще коли зачиняли за мною ці тюремні ворота, я сказав, я не буду створювати жодної нової партії, жодної нової громадської організації. Я буду робити все, щоб допомогти лідерам української опозиції подолати Януковича. І зараз можу сказати, да, і до Тягнибока, і до Яценюка, і до Кличка, як завжди, і до мене, звичайно, є запитання. Комусь щось може не доподобатись. Але хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, інших реальних кандидатів подолати Януковича у нас немає. Є 3 кандидати в парламенті і 1 у в'язниці. І вести дискусію можна лише про цих людей. І я зроблю все можливе, принаймні хочу зробити все можливе, аби ці люди стали сильнішими. З моєї точки зору, і так думають мої однодумці, які об'єдналися в ініціативу «Третя Українська Республіка», ця сила лежить у виробленні єдиної програми реформ, яку дуже потребує Україна, єдиної команди реформ, щоб ми точно знали, кого ми обираємо – генпрокурором, міністром, губернатором, головою, наприклад, Національного банку тощо. І тоді, логічно, лідера цих реформ. З нашої точки зору, про це треба сказати ще до першого тура виборів. Домовитися про єдиного кандидата, який уособлює єдину команду і єдину програму. Так, я знаю, що Юлія Володимирівна, як і, зрештою, більшість кандидатів в президенти від опозиції, говорять про необхідність іти окремо. Це, мовляв, більше мобілізує людей. Я з цим не згоден. І вважаю, що в здоровій організації, якою є українська опозиція, є місце для публічних дискусій. Я не маю монополії на істину, але думаю, що варто поговорити про плюси і мінуси різних підходів. Мені здається, що розпорошення сил, поход окремо, має зрозумілий негатив. Так, якби ми жили в демократичному суспільстві,
Звичайно, політики не мають змовлятися між собою, кого запропонувати суспільству. Це мали б зробити люди. Але в нас не буде виборів за європейськими стандартами. Це буде холодна війна народу із ганстерами, які захопили всю українську владу. І вся потуга української держави сьогодні працює проти народного вибору. Але давайте подивимося на цифри. Є 20% у Януковича, згідно всіх соціологічних опитувань. Ще не менше 10% він собі намалює в ході фальсифікацій навіть в умовах європейського контролю. Я називаю цю цифру 10% фальсифікацій, тому що саме стільки я не дав йому домалювати в 2009 році. Пам'ятаєте, він тоді обіцяв перегнати Тимошенко на 15%. Перегнав на 3. От дельта – це в великій мірі заслуга МВС. Сьогодні такого МВС нема. Сьогодні під європейським контролем Янукович здатен намалювати собі 30%. Запам'ятаємо цю цифру. Маємо двох кандидатів президента від опозиції, лідерів – Яценюка і Кличка, які мають плюс-мінус по 15%. І тепер уявімо собі ситуацію. Чим це завершиться? Два приклади. Четвертий рік. Чому виграв Ющенко? Бо в першому турі кандидат від народу Ющенко показав на 0,5% більший результат, ніж кандидат від влади Янукович. І люди відчули – можна. Люди, яких 100 роками, ну сотнями років вчили, що ти підневільний, влада за тебе вирішує, раптом зрозуміли, ця перемога досяжна. Достатньо зробити один крок. А в українців є така річ – солом'яний вогонь. Одноразова така дія. І люди зрозуміли, можна вийти 17 днів і ночей простоїти і добитись перемоги. Бо ми голова в голову йдемо. При всіх фальсифікаціях, при всій потузі ми можемо виграти. І ми виграли. 2009 рік. Юлія Володимирівна в силу багатьох обставин відстала на 10% від кандидата президента Януковича. І це було моральною травмою для більшості людей. Це демобілізувало людей. І от повертаємось до сьогоднішнього. 20 Януковича, 10 домальовує 30, і два кандидата, в одного 15, в другого 16. Той другий виходить. Розрив 15%. Ну, я все зроблю, щоб цього не було. Я дуже сподіваюся, що у нас буде кращий результат. Але чи маємо ми право в таке спортлото грати з бандою? Чи можемо ми покладатися на те, що потім, за два тижні другого туру, раптом усі, хто голосував за інших, загітуються на того єдиного? Чи ми не розуміємо, як буде відбуватися агітація, коли вся опозиція буде боротися з собою, ну, дай Бог, нормальними методами? Бо їм боротися з Януковичем немає жодного сенсу. Вони борються за те, хто з ним попаде в друге коло. І чи не вийде так, що опозиція добореться своїм кількістю своїх кандидатів, 3, 5, 10, 20, до того, що Симоненко закумулює більше голосів, ніж наші лідери. Я вважаю, що не можна з бандою грати в спортлото. Треба виставляти єдиного кандидата з єдиною командою, з зрозумілою і потрібною людям єдиною програмою реформ. Це гарантія перемоги, а не тільки її шанс. Яка роль опозиційного руху «Третя Українська Республіка» на дошці, де вирішуються, де стоять всі фігури, все-таки політичні партії грають роль? Яка ваша роль? Чи ви будете дорадчим органом? Чи ви будете громадським рухом, який піднімає народ? Ким ви будете? Дуже гарне питання. Мене питають, Луценко, чому тобі не вступити в якусь із опозиційних партій, не морочити нам голову? Ну, гарне питання. Але давайте задамо собі питання, що це відповідь дамо? А що це дасть? Ну, я також, як казав мій дід Іван покійний, про себе непоганої думки. Але ну, я можу додати 2-3, ну дай Бог, 5% до одному з кандидатів президента. Припустимо, найкращому. Але чи це дасть перемогу? Сумніваюся. Дивіться, була акція, дуже потрібна, вчасна акція «Вставай, Україна». З кількох людей вона змобілізувала всієї потугою опозиції, всіх опозиційних партій. В Тернополі це було, наскільки я пам'ятаю, десь близько 10 тисяч людей, так? Це при тому, що тут були десятки тисяч, а інколи і 100 тисяч. В центрі української столиці зібралося близько 15 тисяч демонстрантів. І ми бачили, що це люди або члени опозиційних партій, або стійкі і давні прихильники цих партій або партійних лідерів. Отже, партії опозиції в Україні можуть закумулювати дуже незначну частину підтримки. А значить, потенціал змін лежить в формально позапартійному суспільстві. Звертаю увагу, сьогодні, згідно соціології, 80% українців проти Януковича. І лише близько 30% підтримують опозиційних кандидатів. Тобто половина українських громадян не визначилася. І їм недостатньо партійної пропаганди. Того, що сьогодні говорять партійні лідери. І я тому є безпартійним. Не творю жодної партії.
Ми хочемо працювати з тими людьми, які знаходяться поза партійною увагою. А це абсолютна більшість, це резерв української опозиції. І на сьогоднішній день у нас дуже скромні завдання. Малюсінькі завдання, як завжди, я собі нарізаю невеликі завдання. Їх три. Перше. Переконати кандидатів президента від опозиції висунути єдиного кандидата. Чесно кажучи, це майже неможливо. Після всіх розмов, а був момент, коли ми досягли успіху, коли один з кандидатів погодився навіть бути прем'єром у іншого, на сьогоднішній день це вже майже неможливо. І мені лишається вірити лише в чудо, яке, кажуть, на Різдво буває. Боюсь, що прийдеться людям спільно вирішувати, хто їхній єдиний кандидат. І давати це в знаки серйозним відривом від інших. Позиція друга. Що я собі ще маю робити? Я належу до тих політиків, які вважають, що переможна арифметика в виборчих бюлетенях спрацює тільки тоді, коли буде переможна арифметика на вулицях. Донецький порожняк не звик покидати владне крісло без людей на вулицях. Я собі нарізав таке завдання – зорганізувати 1,5 мільйона повстанців. 30 тисяч виборчих дільниць в Україні, біля кожної має в ніч виборів стояти 50 людей. Будуть люди – буде чесний результат. Не буде людей – буде Янукович. Тому нам потрібно 1,5 мільйона мирних повстанців, які захистять народний вибір. І знову ж таки, вони неможливі, якщо ми будемо агітувати за прізвище. Але вони можливі, якщо ми будемо агітувати за нову країну. Коли люди зрозуміють, що ціною цих виборів буде не зміна таблички в адміністрації президента, а зміна країни, в якій всі ми живемо, тоді цих 1,5 мільйона будуть на вулиці і дадуть перемогу. І третє маленьке завдання, яке собі малюю, це написати план нової країни. Приблизний нарис того, що і як можна робити в Україні. Я вам зараз, враховуючи обмаль часу, скажу такий один блок цієї програми. Бо можна казати, і треба казати, про припинення україно-української війни і створення модерної української ідентичності. Треба говорити про відновлення самоврядування, аби від прізвища президента не залежав стан доріг в Тернопільській області або фінансування вчителів. Треба говорити про демонополізацію економіки, треба казати про декриміналізацію політичних відносин, багато про інших речей. Але один із таких дуже потрібних, життєво потрібних українській державі речей є відновлення площадки справедливості, об'єктивної прокуратури, ефективної міліції, чесного суда. Його нема. І на сьогоднішній день все упирається в це. Ніхто сюди не їде з інвестиціями, бо суда немає. Є просто ганстери, які доять усіх і зрештою забирають бізнес. Люди бояться показувати свої статки, бо знають, що їх заберуть, бо судів не існує. Люди бояться писати заяву міліції, бо сьогодні міліція, люди в формі, є найбільшою загрозою для українських громадян в нинішніх умовах. І в Радіївка цьому є гірким підтвердженням. Можна ще загибати пальці, повідомляти, чому це треба робити, але я думаю, глядачі та й ви знаєте чудово, що це конче потрібне завдання. І що для цього треба робити? Не просто казати гасло «я за чесний суд і за чесну міліцію і прокуратуру». У мене є план напалм. Він дуже простий, але дуже важкий. Я вважаю, що сьогодні просто призначити нових керівників цих структур вже нічого не міняє. Да, в 2005 році я призначив всіх до одного нових начальників аж до районного рівня і їхніх заступників. І якби так само зробила прокуратура, ми б жили в іншій країні. На жаль, ми були одні. Щось змінилось на краще, але багато чого ми не могли змінити, не маючи нових законів і колег справа-зліва по правоохоронному фронту. Сьогодні потрібно не нові обличчя, а тотальна зміна переливання крові. Цей персонал в цих органах не може працювати на людей в Україні. Це моє глибоке переконання. План напалм складається з 5 кроків. Перше. Новий президент, згідно своїх конституційних повноважень, має підписати указ про ліквідацію ГПУ, МВС і судів в Україні. В той же день парламентська більшість має прийняти європейські закони для цих інституцій. Крок другий. Президент має підписати указ про комісію по люстрації, яка на правових, я підкреслюю, не національних, не партійних, не вікових, а правових засадах проведе люстрацію діючого персоналу. Ця підстава у нас існує. Україна програла понад 1000 справ у Європейському суді з прав людини, який, згідно нашого законодавства, є джерелом права в Україні і обов'язковим до виконання. Що це означає? Це означає, що мають покинути свою роботу, не в тюрму, а просто геть піти, як мінімум 3000 суддів, якщо це був одноосібний суд,
або 9 тисяч суддів, якщо це було колегіальне, ну, ті, які судили, а їх всього 10. Ви розумієте, наскільки це глибока зачистка тих, хто використовував свої службові обов'язки чи повноваження для знущання над людьми? Цей другий крок буде завершено, і після того треба набирати новий персонал через детектор брехні. І це не фантазія. Саме так набирають персонал ФБР, ЦРУ і навіть в Тернопільське відділення Приватбанку. Бо люди, які мають відносини з грошима, перевіряють на детекторі брехні. А ті, які мають відносини з людьми, як треба перевіряти? З моєї точки зору, так само. Четвертий крок. Новий персонал має взяти на себе зобов'язання публічно звітуватися щорічно про доходи і видатки, підкреслюю, і видатки своєї родини. Аж до тещі включно. Бо, як правило, всі маєтки висять на тещі. І п'ятий крок. Вони мають погодитися з правом провокування хабаря щодо них. Це метод діяв ефективно в Америці, в Грузії і інших країнах і буде діяти в нас. Ось це мій план напалм. Звичайно, це не все. Звичайно, є дуже багато питань, які доповнюють цю реформу. Але якщо такий зрозумілий людям план, кандидати в президенти від опозиції пред'являть по медицині, по освіті, по житлу, по пенсіям і зарплатам, по робочим місцям, по іншим напрямкам змін в країні, я впевнений, що в нас буде нова якість політики. І тоді стане питання за Януковича тих 20%, які просто не люблять країну і готові бути рабами. Чи Януковича, чи Москви, не є для мене принциповим. Але 80% людей можуть об'єднатися не для того, щоб очолити руїни Української Радянської Соціалістичної Республіки з жовто-блакитним прапором, а будувати новий комфортний дім. От я впевнений, що це завдання завдань того, що я вірю, що, чи вірую, про що я хочу поділитися з людьми. Про ідею Третьої Української Республіки ви заявили вже, коли вийшли із в'язниці. Хто вас підтримує сьогодні? І, судячи з відомих прізвищ, ваш рух встигли назвати легіоном польових командирів. Це люди, на яких ви опираєтеся. Ну і хто може, кого ви, хто може стати учасником цього руху? Чи буде якийсь особливий відбір? Ще раз хочу сказати, ми не маємо жодних організаційних структур. Немає ні вождя, ні ЦК, ні обкомів. Ми збираємо круглі столи людей, яким не байдуже те, що відбувається в Україні. До кожного, хто вірить в необхідність дискусії не про прізвища, а про план реформ, про конкретні кроки нової влади, я пропоную відповісти на три запитання. Перше. Ви готові? Ви не сприймаєте політику Януковича? Приймаємо відповідь так. Друге, ви не готові тікати з країни, емігрувати в якусь іншу державу? Приймаємо відповідь так, не готові. Третє запитання, ви готові особисто, не в інтернеті, не на дивані, а на вулиці боронити свої права? Приймаємо відповідь так, якщо всі трак людина відповіла, ми з вами однієї крові, заходьте і вважайте себе бійцем за Третю Українську Республіку. І маєте прості завдання. На своїй дільниці сформувати трьох осіб, які будуть спостерігачем, агітатором і членом комісії не за гроші, а за переконання, за свій особистий український інтерес. Ви можете допомогти нам написати програму реформ, якщо маєте до цього здібності і досвід. Ви можете натиснути на лідери опозиції, щоб вони висунули єдиного кандидата, через листи до них, на які вони згідно закону, до речі, зобов'язані вам відповідати. І от якщо людина відчуває, що це правильно, прошу до нас. Я не хочу вам розповідати про тих, хто підтримує це. Так, ще в тюрмі до мене приїжджав мої друзі Тарас Стецький, Володя Філенко, Роман Безсмертний, з якими ми аналізували ситуацію в Україні і домовилися про от такі підходи. І саме вони є моїми друзями, які допомагають спільно. Ці люди не мають бути в якихось політичних силах? Чи не має значення? Абсолютно не має значення. Тобто решта людей, тих, хто розуміє, що так, як йдеться сьогодні, не є гарантією успіху. Да, є шанс перемогти Януковича, але поки що він не гарантований. Ми запрошуємо всіх людей з партії, з поза партії, крім тих, хто зрадив. Що хочете сказати? Приходьте і працювати разом на перемогу. На завершення, що хочете побажати нашим глядачам? Знаєте, коли я вийшов з тюрми, десь через місяць, от я сам себе спитав, чи ти відчув різницю? Ну, звичайно, дома краще, з коханою дружиною давно хотілося бути, з дітьми, з друзями, без постійної там відеозйомки, контролю, собачого гавкоту і ну, просто непереносимих відчуттів тюрми.
Але я зрозумів, що я вийшов з малої тюрми у велику. Насправді в країні всі ми є заручниками режиму, котрий встановив фактично тюремні правила. Ми не є вільними людьми в нинішній Україні. І сьогодні всі ми, дуже багато людей опустило очі і втратило віру. Я хочу попросити усіх, хто нас чує, відновити віру в себе, відновити віру в свої сили. Да, я знаю розчарування і навіть зради Майдану, але період скигління має бути завершений. Ми маємо відновити впевненість в своїй перемозі. Нас 80%, панове. Тих, хто не хоче жити при країні Януковича, 80%. І це гарантія того, що ми можемо перемогти. Достатньо лише а. повірити, б. особисто зайняти позицію, в. почати вголос говорити про наступну українську державу. І якщо ми це зробимо, перемога буде за нами. Я сподіваюся, що я не останній раз на Тернополі. І поки що в нас відбуваються певні організаційні, я би сказав, пропагандистські, роз'яснювальні зустрічі з людьми, але впевнений, прийде час і на майданах всієї України, і в Тернополі в першу чергу, буде стояти багато десятків тисяч людей, котрі будуть боротися за свою перспективу, за європейську Україну, котру ми давно заслугували всі разом. Цього разу не за вождя, цього разу за нас з вами. Я вам дякую. Юрій Луценко був гостем нашої студії. На все добре.